Італійська авіакомпанія «Алеталія» скасувала чимало рейсів через масовий страйк. Понад 300 перельотів між італійськими містами з великих міст країни в європейські міста довелося перенести. Страйк влаштували найбільші профспілки в галузі. Долучились до масового мітингу бортпровідники, пілоти та працівники невеликих авіакомпаній. Свою акцію мотивують критичним станом авіагалузі, відсутністю держпідтримки, умов колективних договорів з компаніями та аеропортами, а також невизначеністю з майбутнім «Алеталія», яка продовжує перебувати в пошуках покупця або в очікуванні рішення про націоналізацію. Керівництво авіакомпанії довелося вести екстрений план, запустити значно більші літаки на внутрішні міжнародні лінії та перереєструвати пасажирів скасованих рейсів.